У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг двох жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація-дует двох книжок. Ольвія – це Україна Надії Максимів. Пані Надія. Місто Львів. І збірка поезії «Служити Богу й Україні» поетеси Тетяни Томашенко. Надія Максимів, черниче ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку – праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, котрий досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи, він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкорило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивися в небо, дивина, там, недосяжно в загородні, кружляють сотня голубів. Мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубінь, бо втім уже закриті очі. Небесна сотня, любки, із серця вирвалось вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так, несподівано, неждано. Київська поетеса Тетяна Домашенка цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги – «Служити Богу й Україні». Це об'єднані дві книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 2014 році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію. І там майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені. Я вже стільки просто живу цим. Я захворіла Україною, мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною, ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загину я, нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.